Практично штурмом довелося брати 20-й блокпост заступнику голови Попаснянської райадміністрації. У вівторок чиновник зустрічав гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Військові перекрили дорогу у машині із продуктовими наборами і відмовлялися пропускати гуманітарний вантаж. Дійшло до стрілянини. Докладніше – наші кореспонденти. Напередодні автомобіль з продуктовими пакетами гуманітарної допомоги Ріната Ахметова, який прямував із Маріуполя до Попасної, зупинили на 20-му блокпості. Вантажівка мала доставити 1000 наборів виживання мирним жителям прифронтової зони підконтрольній території. Люди представились Нацгвардії і сообщили, що не намерені пропускати гуманітарну допомогу через даний блокпост. Військові запропонували поїхати в об'їзд, зробити гак у 60 кілометрів. Они не понимают, что это не такси с расходом 5 литров на 100 километров. Разворачивайтесь и все, пока замглавы администрации не приехал. Микола Ханатов, заступник голови Попаснянської райадміністрації, на блокпосту зустрічав довгоочікуваний гуманітарний вантаж. Саме він під свою відповідальність сів за кермо автомобіля. Проїхав 10 метрів, ну, відкрили стрільбу в воздух. После этого я остановился, и в итоге машина почему-то проехала. То есть мне непонятно все-таки что, если можна було проїжджати, чому не пропускали? Якщо не можна було проїжджати, чому в итоге пропустили? Ніхто не постраждав, але правоохоронці, які приїхали на місце, склали адмінпротокол на чиновника. Нібито категорія його водійського посвідчення не відповідає транспортному засобу. У штабі АТО заявили, причину конфлікту розслідують. Наскільки мені відомо, на цей час військовослужбовці вимагали з певних причин просто зупинитися людина, яка сиділа за кермом, але він не виконував цих вимог. Зараз там ведеться розслідування, з'ясовуються обставини, що дійсно трапилося. Машина з гуманітарною допомогою таки прибула до Попасної. Її так чекали переселенці пільгових категорій. Взагалі тяжело жити, тяжело. Помощь такая большая, в общем, все, что нужно там. Замечательно, и спасибо, кто беспокоится о нас все-таки, ну, Ринату Ахметову и волонтерам, которые обслуживают. За 10 місяців роботи гуманітарний штаб видав понад 600 тисяч наборів виживання на підконтрольній Україні території. Попри виникаючі перешкоди, в штабі роблять усе можливе, аби люди і надалі отримували необхідну допомогу. Ростислав Сисоєв, Ольга Ластовецька, Вікторія Ковальова, Петро Ковальов. События канал Україна.